Привіт! Маю для вас хорошу новину. Відтепер українцям не потрібно проходити карантин в Польщі. Як було до цього? До цього моменту, для того, щоб не проходити карантин, потрібно мати було сертифікат вакцинації. Або ж пройти карантин 10 днів і на 7-й день здати тест. Якщо він негативний, карантин могли завчасно припинити. Однак, нещодавно на сайті прикордонної служби в Польщі з'явилась нова інформація. Відтепер для того, щоб не проходити карантин, достатньо мати лише негативний ПЛР-тест. Посилання на цю інформацію на сайті Стражгранична залишаю вам в описі під відео. Аналіз ПЛР-тесту має бути зроблений в українській лабораторії. Термін дії – 48 годин. І саме цей відлік починається в той момент, коли вам на смартфон приходить підтвердження про те, що у вас негативний результат. Тобто, після цього моменту ви маєте 2 дні, щоб перетнути кордон і не проходити 10-денний карантин. В дії є інформація про ковід-сертифікат на основі негативного ПЛР-тесту. Зараз перед собою ви бачите інструкцію, як можна підтягнути результати тесту в додаток «Дія». Також я вам ще залишаю одне посилання, за яким вказано, що даний тип сертифікату лише тестується, але скоро він буде доступний для всіх. Тут також можна переглянути список лабораторій, в яких ви можете зробити ПЛР-тест з QR-кодом. Це приватні лабораторії, їх мережі розповсюджені по всій території країни. Ви знаєте, я зателефонувала в одну із них, і в середньому вартість такого тесту буде 700 гривень. Однак в лабораторії мені ще розповіли цікаву інформацію, як покроково зробити такий тест. Перш за все, вам потрібно буде заповнити анкету в бета-тестуванні додатку «Дія». Посилання на цю анкету я залишаю вам під відео. Після того, як ви отримаєте в лабораторії негативний ПЛР-тест з QR-кодом, вам потрібно буде ще звернутися до свого сімейного лікаря, і лише він зможе внести в систему інформацію. Після того у вас в додатку «Дія» має з'явитися ковід-сертифікат на основі вашого негативного ПЛР-тесту. На мою думку, така процедура отримання тесту по часу є затратна. Однак, з фінансової точки зору, це набагато вигідніше, ніж проходити 10-денний карантин в Польщі. Наразі у мене все. Але ви знаєте, що якщо будуть якісь зміни, я обов'язково вам про це повідомлю.